Привіт, друзі! Хотів би сьогодні із вами поділитися такою інформацією, якою поділилася зі мною одна жінка вчора, написавши мені на Фейсбуці про те, що в місті Чернівцях планувалася поїздка групи заробітчан в Польщу на роботу. І, як ви знаєте, що можна здати швидкий тест або ж ПЛР-тест, і таким чином, якщо тест буде негативним, то ви звільняєтесь від самоізоляції. Але не тут та била. Ця жінка разом зі своєю дочкою та інша група осіб, які планували здавати тести і таким чином звільнитись від самоізоляції, були незадоволені тим, що вони всі одночасно отримали позитивні тести. Тобто, люди, які між собою не контактували до цього часу, також не контактували з іншими інфікованими на коронавірус, стали так швидко хворими, тобто отримали позитивні тести. Це, друзі, в місті Чернівцях. Ну і в той же самий день була агітація, в якій вони хотіли відстоювати свої права, адже таким чином пишеться статистика в Україні. Таким чином пишеться статистика, так? Також я пропоную вам переглянути отакий шматочок відео, і я також підтримую думку цього чоловіка. А чи підтримуєте ви? Какая зараза позволяет себе смотреть? О, ты не сделал вакцину. Это моё личное право. Это моя жизнь. И мне решать, болеть мне или нет. А вы от этих вакцин карманы себе набиваете. А люди здесь нервы мотают и не знают, ставить их или нет. И вы еще нас принуждаете. И эти твари еще говорят про свободный рынок. Хотя сами принуждают нас, по сути, покупать свой товар. А ты не будешь покупать нашу вакцину? А мы тебя в самолет не пустим. Твоих детей в школу не пустим. Потому что ты вакцину нашу не покупаешь. Это они нам говорят о рынке, о свободном. И при этом начинают говорить, ну это же забота о здоровье, ты свою заботу бабушке проявляй, а не к нам, а мы сами будем решать, как нам жить. А мы организацию всемирную выдумали, ВОЗ, она теперь диктует, она пусть тебе диктует, барану. А мы при чем? Мы туда не вступали? Это вы там с десяток баранов решили, что вам это выгодно? Щоби продавати ваші лікарства і бічкати нас якими-то вакцинами. Також, друзі, переглядавши Фейсбук, я наткнувся на відео нашої пані Юлії Тимошенко. І пропоную вам також його подивитися. Я зараз також хочу сказати вам про вакцини. Що стосується вакцин. Дорогі друзі, я вважаю, що треба на цю тему збирати просто екстрену нараду з участю президента, уряду, Верховної Ради. Тому що ті дані, які ми отримали 25 лютого, коли вакцинувалися лікарі в Одеській інфекційній лікарні, і коли результати цього вакцинування були такими, що 40 медиків провакциновано, а 22 з них отримали складні, надскладні наслідки такого вакцинування, коли температура піднімалася більше 38 градусів у людей, і вони реально фактично захворювали на ковід, я хочу зрозуміти, сьогодні в парламенті, в уряді, в адміністрації президента є люди, які мусять визнати, що таке сьогодні відбувається з вакциною, яку вони закупили, і що треба негайно на це реагувати. Масово по всій країні медики відмовляються від такої вакцинації. Тому що ця вакцина, вона в дуже багатьох країнах світу під сумнівом. Ви знаєте, що останнє повідомлення в Німеччині масово відмовляються від вакцинування вакциною AstraZeneca оригінального походження, оксфордська вакцина. А у нас копія цієї вакцини, індійська копія вакцини AstraZeneca. І вона дає сьогодні такі наслідки. Так я хочу запитати, є кому в державній владі відповісти за те, якої якості закуплена вакцина, за наслідки, які відбуваються після щеплення цією вакциною, і навіщо далі продовжує наш уряд скуповувати цю вакцину, від якої відмовляються інші країни, за неймовірні гроші в Україну? Що ви можете сказати взагалі про вакцинацію в Україні? І чи дійсно лікарі так масово відмовляються? Наскільки мені відомо, в Польщі, друзі, то зі всіх моїх знайомих людей, які працюють в лікарнях, то вони також в більшості не погоджуються. І по словам цих знайомих, що їхні колеги також відмовляються. Можливо, вони приховують, але наскільки мені відомо, то дійсно відмовляються. На рахунок військових, то поки що мені невідомо. Я очікую інформацію від військових, яких я знаю. Ну і поки що вони не вакцинувалися, але чекають на це. І якщо вони не вакцинуються, то їх нібито попруть з роботи. Яка ваша думка, друзі, взагалі у зв'язку
із цієї ситуації, що сказала Юлька. Прошу, будь ласка, напишіть про це в коментарях під цим відео. Не хотів я знімати таке відео для вас, але реально мені так шкода людей, які кровно заробляють свої гроші і тратять своє здоров'я на цю вакцинацію і так далі. І потім пишуть, краще б ми 10 днів відсиділи карантин в Польщі. Шкода таких людей. Ну, а що ви думаєте, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях про це відео. У мене просто більше вже немає слів. Ну і якщо у вас з'являться якісь додаткові запитання, ви можете написати їх в коментарях під цим відео.